Добрий день, Денис Кравченко, виконує обов'язки директора департаменту надання адміністративних послуг Одеської міської ради. Розкажіть, власне, щодо чому вони такі великі, чи підвисає програма? Програма підвисає, людей багато, тому що, по-перше, не працює нормальна система, по-друге, тому що всі в останній момент вирішили оновити персональні дані. Минулого місяця таких черг у нас не було. Скільки на день зараз приходить? Останні тиждень, якщо брати в порівнянні, скільки? Якщо першого місяця в день ми оновлювали десь приблизно 200-300 людей, то на сьогоднішній день кількість десь зросла до 2000. На день? На день. Вчора, позавчора було приблизно 1700-1800. І вони всі встигли оновитися? Або... Так, у нас задіяні максимально всі адміністратори, навіть ті, хто не займається прийомом документів. Це БЕК, це керівники відділу, це видача документів. Тобто задіяні максимально всі, ми приймаємо максимально всі. Якщо взяти за ці два місяці, загалом скільки ваш ЦНАП зміг обробити дані? Більше 26 тисяч осіб. Десь приблизно 25-26 на сьогоднішній день. Підкажіть, будь ласка, система раніше зависала, то як зараз працює? Раніше система працювала добре, зависає тільки ось останні десь тиждень. І зараз також? Коли багато людей, зараз також так. Наприклад, вчора приймали всіх, прийняли десь 700-800 осіб, не прийшло жодного результату. Тобто сьогодні ці люди будуть повторно звертатися, щоб отримати результат. А, тобто вчора перенеслись, так, люди? Якщо сьогодні так. Теж така проблема, і ті, хто сьогодні стоять чергу самого ранку, не встигнуть оновити дані, або, можливо, сьогодні якось продовжений день робочий? Ми приймаємо максимально всіх. Не буде такого, що не буде людей, які не встигли оновити дані. Навіть якщо закінчиться робочий день, так? Навіть якщо закінчиться робочий день. Ми вже так практикували, ми трошки більше працювали для того, щоб люди всі встигли оновити дані. Тобто, ну, умовно кажучи, до 12-ї ночі можете? Ну, такого, я думаю, що не буде, буде більш-менш адекватно, тим паче, що не так багато вже сьогодні, наприклад, людей, і у нас дуже багато задіяно адміністраторів, тобто ми впораємось точно. Останнє питання, коли вимикають світло, як ви роботаєте, генератор? У нас є генератор, ми працюємо, і не працюють тільки кондиціонери, на жаль. Що ви знаєте про цю процедуру? Що ви маєте зробити? Тільки те, що кажуть люди по підказкам. Як по правилам, так і ми стараємося. Чекайте, чи дають вам якусь відстрочку? Він не приданий. Але тепер треба поновити дані, щоб підтвердити, що в нього стан здоров'я не дозволяє. Це потрібно зробити одноразово чи це потрібно? Ну, одноразово він вже те робив. А тепер потрібно ще раз поновити, тому що такий закон прийняли, що треба поновлювати кожен рік, підтверджувати, що стан здоров'я не дозволяє. Дякую. Ви представтеся, будь ласка. Наталя. Ну, можна русском? Як вам можна на русском? Ну, впервые с ТЦК столкнулся 2 года назад. Ограниченно годный. Хожу регулярно по повестке. Этой зимой впервые как бы вышел из здания без повестки. Ну, вступил в закон новых сил о мобилизации. Решил как бы не торопиться, потому что как бы был абсолютно уверен в том, что у меня все в порядке, ограниченно годный, просто нужно прийти обновить данные. Вчера прихожу и целый день простоял возле Приморского ТЦК. Не попал. Решил тогда подойти в центр как бы административных услуг. Ну, пока что около 2 часов ожидания. Как
загалом черга йде, да? Там, якщо тяжело йде. Очень тяжело йде. Загалом, що ви очікуєте? Ви обмежено придатні бути да. станом здоров'я. Так. Вам зараз, якщо поставлять обмежений або годний до служби, що ви плануєте робити? Ну... Чи будете оскаржувати? Нет, я соглашусь с решением. Сьогодні ви сказали, що ви теж да, зранку прийшли, от чекаєте. Як думаєте, сьогодні зможете оновити дані? Ну, надіюсь на це. Ну, как бы, є варіант, смотрю по развитию событий, що є варіант, що не успею. Ну, все-таки надежда, не... рассчитываю все-таки обновить. Чи розглядаєте як альтернативу оновлення через резерв плюс? Пытался, но у меня не получилось. А чому? Що ви думаєте? Ну, что-то у меня с... проблемы, наверное, или с телефоном, или с приложением. Як вас звати? Як вас звати? Меня зовут Артур. Дуже вам дякую, сподіваємося, що сьогодні.